Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 1 лютого. Сьогодні у випуску. Підприємства Сумщини заборгували перед НАК «Нафтогаз України» понад 389 мільйонів гривень. Швидко отримати біометричний паспорт і не пошитися в дурні. Міграційна служба попереджає про шахраїв. Сумчани поїдуть у маршрутках по 5 гривень, коли з ними проведуть інформаційно-роз'яснювальну роботу. Підприємства Сумщини заборгували перед НАК «Нафтогаз України» понад 389 мільйонів гривень. Найбільші боржники знаходяться у Сумах, Шостці та Охтирці. За підрахунками обласного управління ЖКГ, цьогоріч заборгованість зросла майже вдвічі, тому терміново зібралися на колегію. Детальніше у матеріалі наших журналістів. В облдержадміністрації терміново скликали колегію через велику заборгованість підприємств за газ. Загальний борг підприємств комунальної теплоенергетики за спожитий природний газ становить 389,8 мільйонів гривень. Заборгованість перед «Нафтогаз України» в порівнянні з початку року збільшилась майже на 200 мільйонів. Або в два рази, майже в два рази. І становить 192 мільйона гривень. У грудні 2017 року було оплачено 97 мільйонів гривень, з них по пільгам та субсидіям в розмірі 20 мільйонів гривень. ТОВ «Суми Теплоенерго» та ПАТ «Сумське НВО» – найбільші підприємства-боржники за спожитий газ в обласному центрі. Їх сумісний борг перед НАК «Нафтогаз Україна» – 187 мільйонів гривень. Котельня північного промвузла винна за блакитне паливо – 101 мільйон гривень, з них 60 мільйонів за минулий рік. Дещо менше, майже 98 мільйонів гривень, заборгували підприємства «Шостки». «Шостка тепло. Заборгованість за використаний природний газ перед НАК «Нафтогаз» становить 6,3 мільйона. Казенний завод «Імпульс». Заборгованість за використаний природний газ становить 10,7 мільйонів. Також заборгованість зростає. Проблему з лімітами газу, яка постала на початку нового року і залишила без тепла 29 будинків, школу та дитсадок у Шостці, повністю вирішили, повідомляє заступник міського голови. Введено щоденний моніторинг споживання газу, оплату спожитого газу. Шостка тепло на сьогоднішній день має ліміти на лютий місяць і укладені договори з НАК «Нафтогазом» до завершення опалювального сезону. На даному етапі процес керований і сподіваємося, що більше таких збоїв не буде. Охтирку зробила боржником місцева ТЕЦ ТОВ «Брок Енергія». Вона завинила перед НАК «Нафтогаз Україна» понад 23 мільйони гривень. Ми попали у боржники, напевно, перший раз. Склалося це, я так як всіх, з тої різниці, коли газ поліз у лютому місяці, 17 років пішов газ, ціна газу. Особливо це було відразитися на бюджетному газі, скажімо, для боржника розділ, там доволі різко він дорожав. А механізму підняття тарифу для нас, для нашого клієнта, став відсутнім, тому що ми випали з постанови ДНКРЕ і не встигли дійти до органів місцевого самоврядування. Усіх підприємств-боржників ПАТ «Сумигаз» попереджає. НАК «Нафтогаз» розрахунки – це добре, але якщо за транспортування будуть борги, звісно, ми будемо предупреждати на законних основаннях, и отключать. Поэтому желательно, чтобы тоже уделяли этому вопросу внимание. Поэтому, пожалуйста, до 10 числа желательно, чтобы у нас мы выходили без долгов. Щодо боргів за теплову енергію, яку виробляють сумські підприємства, то ТОВ «Суми Теплоенерго» виніс 165 мільйонів гривень. З них 45 мільйонів сумській компанії заборгувало державне підприємство «Енергоринок». Решта – борги населення, невиплачені субсидії і пільги. Котельню північного промвузла мають погасити 89 мільйонів гривень. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Перерахунку військових пенсій вимагає від уряду Сумська міська рада. Депутати підтримали звернення, яке підготувала фракція «Опозиційний блок». Наступний крок – підтримка військових з боку обласної ради.
Хвиля акцій протесту прокатилися містами України у січні. Колишні військові, правоохоронці та рятувальники вимагають від влади перерахунку пенсій. Сумщина, де мешкає близько 15 тисяч таких пенсіонерів, не виняток. Люди, які віддали десятки років служінню державі, сьогодні отримують від неї 1500 гривень. Я лично офіцер-артилеріст. І на сьогоднішній день, маю на руках от эти несчастные 1500 гривен, можно прожить? Происходит даже не дискриминация, а производит уничтожение офицеров, которых уволили из рядов вооруженных сил. Правительство находит деньги на ненужные проекты, а в это же время бросает своих граждан за черту бедности. И мы сегодня обязаны встать на их защиту и добиться от правительства повышения пенсии, а не ждать предвыборного 2019 года. На сесії Сумської міськради опозиція пропонує голосувати за звернення до Кабінету міністрів, аби скасувати урядову постанову 1052, яка відкладає на рік запровадження нового порядку грошового забезпечення військових і зробити перерахунок раніше призначених пенсій. Сьогодні наша фракція ініціювала обращення к высокопосадовцам Украины, что касается перерасчета пенсий нашим правоохранителям. Потому что мы считаем, что именно эти люди являются лакмусовой бумажкой, то, как государство относится к своим гражданам. И если мы сейчас этим людям не будем оказывать должного внимания, то как же мы будем ко всем остальным относиться? Люди должны чувствовать и правовую защиту, и защиту государства во всех отношениях. Депутати звернення підтримують. На черзі позиція обласної ради. Нагадаємо, в уряді обіцяють підвищити пенсії військовим, щойно Верховна Рада проголосує за їх осучаснення. Нині законопроект на обговоренні в РНБО. Прем'єр-міністр, повідомляє урядовий портал, доручив, аби всі пенсії були перераховані з 1 січня, незалежно від часу ухвалення остаточного рішення на законодавчому рівні. За урядовим прогнозом йдеться про осучаснення пенсій для понад півмільйона військових пенсіонерів. Середній розмір збільшення – 1500 гривень. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. Швидко отримати закордонний паспорт і при цьому не пошитися в дурні. Обласне управління міграційної служби застерігає жителів Сумщини. Не довіряйте оформлення своїх документів сумнівним організаціям. Хоча ті і обіцяють зробити їх якнайшвидше. Шахраїв виявили під час моніторингу сайтів турфірм. У своїх оголошеннях підприємці запевняли, що попри ажіотаж та існуючу чергу на отримання закордонного паспорту, їм під силу зробити це у стислі терміни. Послугу назвали «прискорений біометричний паспорт». Фірми, вони у своїх оголошеннях зазначають, що ми допомагаємо оформити паспорт протягом там 15 діб. Але за це вони, відповідно, просять додаткову оплату. І те, що ми промоніторили по інтернет-ресурсах, що стосується безпосередньо у нас по Сумській області, було виявлено деякі фірми, які за ці послуги, ну, послуги ми називаємо так в скобках, вони додатково витребують у громадян це від 1600 гривень і більше. Згідно закону України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство, посвідчують особу, паспорт громадянина України для виїзду за кордон оформлюється із застосуванням держреєстру, розпорядником якого є Державна міграційна служба. Тож, застерігають спеціалісти, ніякі фірми просто не можуть цього зробити, а відтак займаються шахрайством. На даний момент у нас в Сумській області лише три організації, які надають послуги щодо оформлення паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Це Державна міграційна служба, це ДП «Документ», Державне підприємство «Документ» і через Центр надання адміністративних послуг. Саме ці організації і виконують функції по збору документів, відповідно, потім вже оформлення даних паспортів. Всі інші фірми, які пропонують такі послуги, вони діють не в правовому полі, діють незаконно і, відповідно, просто одурюють наших громадян. Людям, які опинилися у форс-мажорних обставинах і потребують термінового виїзду за кордон, можна пришвидшити отримання паспорту. Для цього потрібно звернутися до підрозділів міграційної служби із заявою та документом, що підтверджує важливість ситуації. Така послуга є безкоштовною. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. На Сумщині затримали наркоторговців. У складі злочинної групи – оперуповноважений управління протидії наркозлочинності та працівник Державної установи виконання покарань. Чоловіки займалися виготовленням та продажем амфетаміну. Подробиці – далі.
За інформацією Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції, один з правоохоронців на Сумщині виявився перевертнем у погонах. Двадцятичотирирічного полісмена та двох його найближчих спільників затримали працівники СБУ, прокуратури та Нацполіції. Недовзі було встановлено, що це оперуповноважений управління протидії наркозлочинності поліції Сумщини. Враховуючи принцип роботи Департаменту внутрішньої безпеки, було встановлено всю злочинну схему та причетних до неї фігурантів. Так, 24-річний старший лейтенант поліції, незважаючи на свій вік, організував стійку злочинну групу наркодилерів. Собі під контроль він взяв осіб, раніше судимих за крадіжки, пограбування, зберігання наркотиків, збут наркотиків, також за утримання наркопритонів. І в спільники також взяв працівника державної установи виконання покарання. Генеральна прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом виготовлення та збуту наркотичних засобів. Товар розповсюджували через нову пошту по Сумській області та за її межами. Відправляли амфетамін і в зону АТО. Виготовляли амфетамін у приватних будинках, що на території двох сіл Конотопського району. Контролював злочинну діяльність групи 25-річний раніше судимий за групові пограбування та зберігання наркотиків, а нині відповідальний за так званий кримінальний общак. Саме через нього та через 24-річного працівника державної установи виконання покарання організована злочинна група тримала зв'язок із засудженими. За місцем служби та проживання затриманих правоохоронці провели 13 обшуків, знайшли дві нарколабораторії, банківські картки та зароблені гроші. Правоохоронці задокументували збут 240 грамів амфетаміну на суму 33 тисячі гривень. Ще 400 грамів за 60 тисяч гривень дилери збиралися збути. Нині вирішується питання про оголошення затриманим про підозру та обрання їм запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 9 до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. За інформацією Нацполіції України, АТВ. «69 тролейбусів, 33 автобуси та майже 6 мільйонів пасажирів». Директор «Електроавтотрансу» відзвітував за рік роботи. Про досягнення та плани комунального підприємства – наш наступний матеріал. Із зростанням вартості проїзду у маршрутках кількість пасажирів у комунальних автобусах і тролейбусах значно збільшилась, говорить директор «Електроавтотрансу». Підприємство, яке має борг понад 4 мільйони гривень, стало заробляти більше, тож з'явилися нові можливості. Мы выполнили более 900 квадратных метров капитальных ремонт кровель. То есть тяговые подстанции, в основном это были тяговые подстанции и автогаражи, которые находятся на территории предприятия. Они находились в очень плачевном состоянии, протекали, а все-таки там высоковольтное оборудование, поэтому это была первая необходимость обеспечить бесперебойную работу наших тяговых подстанций, чтобы троллейбусы могли лучше ходить без перебоев на линии. КП встановило енергозберігаючі лампи і планує перейти на альтернативне опалення приміщень, що дозволить економити півмільйона гривень на місяць. Крім того, оновили гаражі та оглядові канави, де ладнають транспорт. У 2018-му планують відремонтувати 10 тролейбусів та відновити мийний комплекс. На балансі підприємства знаходиться 69 тролейбусів. Із них 12 тролейбусов «Богдан», 4 тролейбуса, которые мы купили в 2017 году, это белорусского производства БКМ, и это что касается низкопольных, и 2 тролейбуса «ЛАЗ», которые закуплены в 2009-2010 году. То есть это что касается низкопольных троллейбусов. Из 69 тролейбусов на линию выходит 45, в готовности, в постоянной готовности к выходу 55-57 троллейбусов. Також на балансі підприємства 33 автобуси. 3 з них передали до зони АТО, 3 готують до списання, 4 – до капітального ремонту. А на лінію щодня виходять 23. У прошлому році, в 17-му, ми купили 4 тролейбуси, 9 автобусів. Це 4 середньої місткості і 5 середньої місткості і 4 100+. В цьому році заплановано підприємством купити 4 тролейбуси і 4 автобуси середньої місткості. В 18-му році було витрачено 42 мільйони гривень на закупку транспортного средства. Наприкінці лютого починає навчання група водіїв, яких в «Електроавтотрансі» катастрофічно не вистачає.
Молодим спеціалістам з інших міст нададуть кімнати у гуртожитку. Також шукають 50 кондукторів. Зарплату обіцяють від 4 до 10 тисяч гривень. Тетяна Мастіпан, Сергій Матенко, АТВ. Ще один факт на користь тролейбусів. Мер Сум підписав рішення виконавчого комітету про підвищення вартості проїзду у маршрутках. Документ оприлюднено на сайті міської ради. Тепер перевізники можуть возити сумчан по 5 гривень. Щоправда, поки ця вартість залишається на папері. Нові ціни, повідомляє сайт мерії, з'являться після інформаційно-роз'яснювальної роботи. Донести інформацію до сумчан вирішили і ми. Що думають городяни про чергове зростання тарифу – дивіться далі. Я отрицательно к этому отношусь, потому что оно не обосновано. Ну, маршрут такого сервиса, я не очень часто езжу в маршрутках, но такой сервис для нашего, для нашей страны или даже для нашего города, он не актуальный. Поэтому я против. Треба піднімати. Ви ж самі бачите, в якому состоянні маршрутки у нас. Це просто ужас. Особенно тройка маршрут. Особенно тройка. Тільки одна маршрутка. Тройка я можу їхати, більш нічим. Понимаете? Ну, я з удовольствием їздила в тролейбусах, весь виходив тролейбус туди. Більше пішком хожу. От сьогодні туди маршруткою доїхав, назад пішком. Это ж не Київ і не Одеса, де там по 40 кілометрів їде маршрутка. А не, може, я сяду зараз, а на следующий мені потрібно вийти. 5 гривень заплатити, це слишком дорого. Якщо б більше було тролейбусів, звісно, було великолепно. Мне кажется, 3 гривны как раз отличная, оптимальная цена для этого. Ну, я не собираюсь делать какие-то, ну, я буду платить 5 гривен, потому что, ну, это закон. Конечно, буду ездить. Нет, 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 нет. Ну, мне не жалко. 1 гривни, може, серйозно, це їм поможе. Це взагалі, якщо сідаєш на маршрут, ну це я не знаю, які 5 гривень, їх взагалі познімати з рейса, і хай вже більше або автобусів, або чогось. Ну. Це не дуже добре. Я розумію і провізників, що ціни на нафтопродукти піднялися, а ну, людям від цього не легше. Негативно. Адже якість маршруток не відповідає якості, ну, іменно ціні. Ну, можливо, буду користуватися і тролейбусами, а може, ну, або пішком раніше вийти, все буде нормально. Я рідко їжджу на маршрутки, ну, все одно на маршрутки прийдеться. Слишком дорого, 5 гривень для міста Сум. Ну, в основному, наверное, на маршрутках все равно. Потому что они ходят быстрее, чем троллейбусы. Троллейбуса пока дождешься. Тогда было необоснованно с этим, с 4 гривнами. А сейчас так вообще. Я вообще буду ездить на велосипеде, так на работу. Я вообще сам по себе велосипедист. Ну, буду переходить на такие методы. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає корисна і цікава інформація. Залишайтеся з АТВ.